Худі та наліпки – це покупки пані Оксани у новому шоурумі. Жінка ділиться, на відкриття прийшла саме за ними. Ну, я вже передивилася ще декілька для себе речей, тому буду заходити і купувати. Я думаю, що треба підтримувати наше українське виробництво і таким чином ми швидше переможемо. Заглянула до виставкового залу і пані Альона. Дівчина вважає, такі шоуруми важливі. Важливо, щоб допомогти всяким крафтерям і ремесленникам мати простір, де можна представити і показати свої вироби. Ще заходити, звісно, я так розумію, буде асортимент оновлюватись постійно, бо простір маленький, всіх не представиш. От, тому буду слідкувати, можливо, в соцмережах і заходити. Це перший шоурум у Дніпрі релокованих бізнесів. Тут 7 брендів. Тих, які вимушені були переїхати до нас із інших регіонів. Мар'яна – власниця бренду «Взуття зі Слов'янська». 16 років тому вона разом із чоловіком запустили виробництво. Але через війну були змушені тікати з рідного міста. У Дніпрі починають все спочатку. З трьохетажної фабрики зараз ми маємо 400 квадратів. Зараз у нас це, все це і виробництво, і склади, і якісь кабінетики. Все це розташовано в одній площині. Ну, якось ми з цим справляємося. І ну, життя помінялося. Бо раніше у нас було все своє, а зараз наше все життя в оренді. У шоурумі і дитячий одяг. Це бізнес пані Марії та її чоловіка. Подружжя розпочали справу ще у 2015-му у Лисичанську. Поштовхом до шиття дитячого одягу було народження сина. Але у 2022-му через росіян змушені були переїхати до Дніпра. І тут продовжувати розвивати улюблену справу. Наша основна діяльність – це верхній одяг для дітей. З мембранних тканин, який не промокний, який легкий, на тонкому, але теплому утеплювачі, щоб дитина могла гуляти у будь-яку погоду. Свічки з запахом попкорну, лимону та яблук – це вироби Костянтина та його дівчини. Вони – переселенці. У 2014-му переїхали з Донецької області до Харкова, але і там їх наздогнала війна. В Харкові ми були на початку повномасштабного вторгнення і звідти виїжджали, і саме там ми спробували зробити ароматичні свічки, точніше не ароматичні, а звичайні свічки, щоб у нас було якесь світло, тому що електроенергії у нас не було. У шоурумі бренди з Донеччини та Харківщини. Усі вони безкоштовно можуть виставляти товари у цій залі, каже засновниця проєкту. Творили спочатку бізнес-клуб. Ми робили зустрічі з місцевими підприємцями, ми робили навчальні зустрічі. І так народився цей шоурум, як площадка, де виробники можуть представити свої продукти, запросити сюди своїх потенційних клієнтів, не на виробництво, а в таке красиве місце в Дніпрі, в центрі Дніпра. Олена Кучерук додає, підтримали проєкт європейські партнери. І у шоурумі є місце ще для 2 брендів. Ксенія Семененко, Антоніна Чуйко, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».